Етнофестиваль «Росточанські фестини» вперше стартував в урочищі Мочарід до Європейського дня парків. У репертуарі колективу «Писанка» старі пісні, які цим жінкам передали бабусі. Грають на маглівниці, якою наші предки колись прали, а ще на макітрі та пилі. Що наймилозвучніше, якщо чесно, то пила. Ота, як колись сказали, дружба два, але тут така ручна пила, що неї дрова різали. Вона має найбільш такий звук дзвінкий. На фестивалі можна було навіть погончарити. Дід Михайло до цього ані в зрілості, ані в юності не брався. Аж відколи з державної служби пішов на пенсію, взяв до рук глину. Тепер залишився в селі єдиним майстром. То ви лишились один майстер на район? Навіть і на пару. Хто там, воно в золочі, там, а явори, то от, тепер мустиска, городок, то певне. Ніхто ще не займає. Ніхто тим ще не інтересує, то є вимазана робота. На фестивалі можна було побачити і нащадків диких коней тарпанів. Кажуть, колись їх винищували, бо до них втікали домашні коні. Тепер такі у Європі водяться хіба що в Тиролі та Польщі. Трійко їх привезли сюди з Росточанського парку народового. А 2 тижні тому вони дали потомство Міку та Ніку.